Але ці події не повинні визивати в нас лише жаль або скорботу. Вони повинні зарядити нас енергією та злобою для того, щоб зробити все те, щоб ця московська ганебна політика по відношенню до України ніколи більше не повторилась. А зараз я прошу всіх чоловіків зняти головні убори. Виконується гімн України. Слава і воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Зринуть наші гори жінки, як роса. Шановні мої, дорогі, молоді побратими, просто мені дуже приємно по-материнськи, що я тут поряд з вами, що я зараз на цьому місці і біля того пам'ятника, який у нас виболів, який у нас, якби це є символом нашого болю українського. Цей пам'ятник разом з президентом нашої країни відкривала моя мама. Ось вона отут, разом з президентом, ми поряд з нею. І якраз моя мама та, яка пережила Голодомор. Що таке голод? Дівчинці 9 років, у сусідів з'їли хлопчика. Мама не пускає і каже, що дітки не ходіть. Вона не розказує, не каже дітям, чому не можна виходити на вулицю, нікуди йти. Але знає, що сусідів украли хлопчика і з'їли. Ви розумієте, до якого болю, до якого страху треба було довести людей, щоб вони їли одне одного? Мені людина чужої, не нашої української нації сказала: «От поэтому ви ненормальные, потому что вы едите своих детей. Больше никто никогда не ел своих детей». Я прощаю цю людину. Я прощаю точно, тому що їй з дитинства було в голову вкладено, що ми, українці, це якась невідомо яка частина світу, які їдять своїх дітей. Але ж вони забули про те, щоб це зробити, треба довести людину до такого божевілля. У моєму селі на Сумщині, моєму рідному селі, з війни Другої світової не повернулося 454 людини, які не повернулися за 4 роки війни. За 3 місяці, грудень 32-го, січень-лютий 33-го, у нас померло від голоду 1997 людей. Ви уявляєте? У нашому селі, в єдиному на всій Україні, збереглися книги записів, де записують народження і померлих. І якраз там було написано: помер від голоду, помер від голоду. В селі зроблений меморіал, який, до речі, нам отут треба, щоб він був, де на 20 дошках по 100 людей, отак, Бондаренки, від 80 років там до 4 днів чи там 5 днів, весь рід вимер.
Ніколи в житті те, що віками українці набували досвід, те, що вони робили, все пропало. Розумієте, все з оцим чотирирічною дитиною чи чотириденною, все, рід зупинився, його немає. Я, як письменник, написала поему «Голодомор». В цій поемі я просто розказала про одну родину, яка була в нашому селі. Чотири хлопчики і дівчинка. Але від голоду померли всі. Залишилася одна єдина чотирирічна дівчинка. Коли був голод у нас, то людей просто забирали, мама казала, напівживих. У нас, каже, сусіда звозив, ну відледь дихав, ходив, бо всі інші лежали. Каже, заходять у хату, уже там померлих тягнуть, і лежить ще напівжива людина. І каже, ну вона же ще жива, та чуй-чуй вона дойде. Ви уявляєте? Поки вони довезуть, кинуть у ту яму, вона дійде. Отаке було ставлення до нас. Що таке села з чорними дошками? Що таке чорні дошки, коли ставили на чорну дошку село? Це коли у людей забрали зерно, все до зернини. Але ж люди наші запасливі, вони десь заховали. Заходять вдруге, забирають. А потім заходять втретє, уже беруть все, і вузлики з маком, і їжу, яка їсть дитина. У нас є, був такий письменник, професор, теж голова Конгресу української інтелігенції, Белебеха Іван. Він казав, що йому тоді було 2,5 рочки. І коли прийшли з сільради до них у хату, ця дитина гризла варену картоплинку. Вони, каже, взяли у дитини з рота, витягли, що він надкусував, потоптали і викинули. Оце було ставлення влади до народу. Я би, шановна моя дорога молодь, я би хотіла звернутися зараз до вас. Ваше майбутнє попереду, воно буде таким, яким ви його зараз зробите. Все залежить від вас. Історія залежить від вас, та, яка буде. І чи народяться ваші онуки і правнуки, і в якій державі вони будуть жити, все залежить від вас. Якщо ви зараз зробите українською Україну, тоді ви будете жити як люди. Якщо люди інші з чужих країв, з чужих світів прийдуть керувати вами, вони ніколи не будуть знати і відчувати той біль, який пережив наш народ за багато тисяч років. І ще, мені дуже хотілося, побачити найближчим часом, щоб наша держава була вільна від тих, хто вбиває нас нині голодом, хто робить наше життя, як кажуть, гібридна війна, і життя наше гібридне, гібридним, ну, яким? Значить, напівголодним, напівзодягненим, напівкультурним, тому що половині молоді вже дали, їх посадили на наркотики, на пиво, ще на щось інше. Розумієте, це буде залежати від вас, як ви своїми руками, яку державу ви створите. Якщо ми будемо і надалі мовчати, нас давлять, ваших бабусів, дідусів, батьків давлять, пенсію не підвищують, там підвищили якийсь відсоток. Це ви повинні зараз зробити наше життя, життя старшого покоління, кращим, щоб ми могли хоч трохи пожити при вільній Україні. А зараз я вам прочитаю зі своєї поеми «Голодомор». До речі, ви можете зайти в інтернеті, набрати Ніна Виноградська «Голодомор», ви там побачите фільм за цією поемою, ви просто все прочитаєте. Там багато документів, які підтверджують те, що робила та влада. Бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, хто мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть,
Заголосіть! Стражденні люди стогнуть з тої днини і благають. Українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Заплачте, бо ми ж колись жили. Згадайте нас, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно. Жертв всіх загиблих під час Голодомору та від політичних репресій, які були цинічно знищені штучним голодом або закатовані в стінах ГУЛАГу. Жодна політична або економічна стратегія не зможе виправдати цей злочин. І сьогодні, коли наша країна знаходиться в стані відродження своїх національних рис, ми повинні пам'ятати не тільки факт злочину, а й тих, хто його вчинив. Адже на нас лежить відповідальність. Ми маємо можливість сьогодні запобігти повторенню цієї трагедії. Ми повинні нарешті повірити в себе як в сильних, вільних українців. Повинні об'єднатися національній ідеї і перестати чекати, коли хтось за нас буде щось вирішувати. Жодний голодомор не зміг зламати нашу націю. Тож сила в нас є. А той біль, який залишився після кривавих подій, які пережила Україна, треба перетворити на силу, яка буде будувати батьківщину. І саме боротьба за створення і безпосередньо створення сильної, розвинутої країни, я вважаю, і буде найкращою шаною пам'яті всіх загиблих. Слава Україні! Героям слава! Крить бури вітрів кавказьких! Крить бури вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Гуком гармат революції! Гуком гармат революції! Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Слава твоє опроміниться! Слава твоє опроміниться! Бо ти присвята! Бо ти присвята! Все життя моє! Все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибанець понури ранки! Скрипом шибанець понури ранки! Принеси мені зойки катованих у льохах! Принеси мені зойки катованих у льохах! Тюрьмах! Тюрьмах! На заслані! На заслані! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб росла за взяття міць! Щоб росла за взяття міць! Щоб сміла, щоб я бій! Щоб сміла, щоб я бій! Так як ішли за тебе, моя свята! Так як ішли за тебе, моя свята! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисяч інших! І тисяч інших! Незнаних нам! Незнаних нам! Що їх кості порозкидані! Що їх кості порозкидані! Або тайком поховані! Або тайком поховані! Спали вогнем життєтворчим! Спали вогнем життєтворчим! Всю кволість у серці моєму! Всю кволість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Серце замешкай моєму! Серце замешкай моєму! І розпинуся в тобі! І розпинуся в тобі! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! І соборна! І соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві! По молитві! Thank you.
Не хотите, здесь ставьте. Вот, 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 вот,